друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні під час нашого з вами хвилювання ми дізнаємось про результати перерахунків пенсій в області з 1 травня 2017 року. А дізнаємось ми у начальника головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталії Єфремової. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47-63-37. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. І, будь ласка, сьогодні ми з вами хвилюємось про результати перерахунків пенсій в області з 1 травня 2017 року. У попередній програмі ми з вами говорили саме про те, що буде відбуватись перерахунок пенсій з 1 травня. Зараз 1 травня вже залишилось позаду, і сьогодні ми підбиваємо підсумки, так? Так. Сьогодні 4 травня, і сьогодні перший виплатний день пенсійних виплат в Україні і в Миколаївській області теж. Після перерахунків перший день, так? Перший день, угу. Да. Ну, у нас по закону пенсія виплачується щомісяця, місяць-місяць, з 4 по 25 число. Тому сьогодні перший виплатний день травня місяця. І хочемо побалакати, хто ж таки отримує підвищений розмір пенсії. В області громадянських пенсіонерів 307 тисяч. 307 тисяч, ми з вами розмовляли, що працюючим пенсіонерам перерахунку не буде. 50 тисяч працюючих пенсіонерів, тобто 50 тисяч не підлягало пенсіонерів громадянських, ну, гражданських, угу, так. Не підлягало перерахунку. Перерахунку підлягало 257 тисяч пенсіонерів. Тобто працюючим пенсіонерам перерахунків не було зроблено. Не буде, да. Угу. І не було, і не буде. Далі, 257 тисяч пенсіонерам зроблено перерахунок в автоматичному режимі, але збільшився розмір у 215 тисяч. Тобто ми розуміємо, що 42 тисячі пенсіонерів на сьогодні в цих відомостях травня місяця підвищень не почують. Чому? Тому що ми вже не раз балакали і в минулому ефірі, що у багатьох залишила фіксована індексація. Сума підвищення зменшує цю фіксовану індексацію. Якщо сума підвищення буде більше, ніж залишок індексації, то тоді різниця піде на виплату. Якщо ж ні, і залишиться ще фіксована сума індексації, то такі пенсіонери збільшення суми на виплати не відчують. Їх просто немає. Але всі інші, як ми з вами балакаємо, 215 тисяч пенсіонерів, пенсію отримають з підвищених розмірів, але розмір у кожного свій. У кожного свій. У кожного свій, бо це треба залежить це від стажу, угу, понаднормативного, від того, які особливі заслуги перед Україною на ті, що нараховуються. І можу сказати, що в середньому розмір пенсії збільшився на 63 гривні. Але це в середньому. Ми ж розуміємо, що може у когось на 5 гривень, а у когось і на 100. Це все індивідуально, у кожного особливо. Є у нас військові пенсіонери, яким теж зроблено перерахунок, 20 тисяч військових пенсіонерів. Перераховано 17 тисяч, тобто 3 тисячі працюючих і 17 тисяч перераховано. Але пенсії, розмір пенсії збільшився лише у 10 тисячах. В середньому у військових розмір пенсії більше, і в середньому пенсія у військових збільшилась на 90 гривень. Але, опять же таки, повторюю, це в середньому.
Додатково, незважаючи, що суми доплати якби невеликі, але в області додатково на виплату цих перерахунків нам треба щомісячно 14,5 мільйонів гривень. І місячний розмір сьогодні майже досягає 600 мільйонів в місяць. Тобто для того, щоб забезпечити виплату щомісяця в установлені терміни, нам треба в місяць 600 мільйонів. Це буде своєчасна виплата. У нас в області пенсію нижче, ніж прожитковий мінімум, отримують 35 тисяч 800 людей. А 10 400 людей отримують на рівні мінімального прожиткового мінімуму. Решта більше. Діти війни сума не перераховується і залишається на виплату 66 гривень 43 тисячі. Коли розпочиналась виплата 30% по дітям війни, то у нас було біля 100 тисяч пенсіонерів, які отримували пенсію як діти війни. Сьогодні на травень місяць доплати по дітям війни пішли 79, ну, будемо казати, 80 тисяч пенсіонерів будуть отримувати надбавку як діти війни. 21 тисяча пенсіонерів у нас отримують надбавку про статус ветеранів війни. Це не означає, що це ветерани Великої Вітчизняної або, як ми вже кажемо, Другої світової війни. Це всі ветерани, які отримують про статус ветеранів війни. Тобто і афганці, і всі, які приймали участь в інших гарячих точках. Це всі ті, які получають це. У нас середній розмір пенсії в області на травень місяць складає 1700 гривень, але військово зобов'язані 1900, тобто трохи більше. Ми до виконавчої служби вже з вами говорили, що передаємо невиплачені рішення суддів по дітям війни і по чорнобильців для того, щоб вони переадресували їх на виплату через казначейство. То сьогодні у нас з вами таких людей, яким ми вже передали на виплату, це 31 довідка по виплатникам по рішенням суду по потерпілим ЧАЕС на 2 мільйони 300 тисяч і 2095 довідок на суму 1 мільйон 700 по дітям війни. Ще раз наголошую, що для того, щоб ті особи, які мають рішення суддів і звернулись до виконавчої служби на переадресацію, щоб ми дали виконавчій службі довідку для того, щоб передали ці суми для виплати через казначейство. Віталія Васильовна, а чому звертаються до суду? Справа не згодні в тому... з тим, яку пенсію сплачують? Справа в тому, що це нонсенс законів, де в законі було написано відсоток від мінімальної пенсії 30%, але надалі закон змінився і в законі було прийнято, що ми виплачуємо фіксовану суму, от як я сказала, 66 гривень по дітям війни, це не 30% від 1312. І до цього, до 13-го року, пенсіонери такі з нами судились, якусь суму вони висудили, але в зв'язку з тим, що це являються кошти державного бюджету, ці всі виплати і по чорнобильцям, і по дітям війни, вони повинні бути передбачені в державному бюджеті, а не в органах пенсійного фонду. Тому на сьогодні йде
переадресація виконавчої служби від нас вимоги до державної казначейської служби, до державного бюджету для виплати цих сум. У нас на залишку ще залишилось 40 мільйонів 200 тисяч таких судових рішень, які... 40 мільйонів? На виплату 40 мільйонів. Так, це 37 мільйонів 700 тисяч по дітям війни і 2 мільйони 300 тисяч по чорнобильцям. І ми з вами теж на минулому зустрічі розмовляли по пенсіям міліціантів, які звертаються на сьогодні і до громадськості, і до Верховної Ради, і до депутатів наших, на те, щоб їм перерахували пенсію по сумам заробітної плати по поліціантам. На сьогодні якби питання вирішується. Тобто поліцейські, вони отримують велику заробітну плату, а міліціонери, вони менше, їм нараховували пенсію по їх Так. Але в їхньому законі було написано, що при підвищенні заробітної плати пенсія перераховується. На сьогодні йде ліквідаційна процедура, вона ще не завершила по міліції, але поліцейські отримують по своєму закону, по своєму штатному розкладу нові розміри виплат. Ті працівники міліції, які перейшли в поліцію і вже пішли на пенсію, то ми їм розраховуємо з нових окладів. На сьогодні питання вирішується, якби, але звертаюсь до всіх глядачів, хто кого цікавить це питання. Якщо ми кажемо, що ми з 4 травня вже почали перерахунок всім виплачувати цей, що 14,5 мільйонів ми вже перерахували, бо ці гроші були передбачені в державному бюджеті і в бюджеті пенсійного фонду. Але ці розмови по виплаті пенсії в міліції, наголошую, що бюджетом на ці виплати гроші не передбачені. Тому, коли це буде і коли завершиться цей процес, сказати поки що дуже сутужно. У нас 6 тисяч пенсіонерів-міліціантів, по яким ми надали в ліквідаційну комісію перелік осіб, щоб вони нам дали список і довідки їхні про нові оклади посадові, які вони вважають, ліквідаційна комісія, що це вони прирівнюються к посадам поліції. Але на сьогодні ми лише з цієї служби отримали список на 1000 осіб, 5000 у них в роботі, але навіть тоді, коли вони дійдуть, якщо не вирішиться питання з державного бюджету про додаткова видачі цих грошей, на сьогодні поки що грошей не заплановані ці видатки. Тепер хочу нагадати, що ми з вами розмовляли по оптимізації органів пенсійного фонду. Сьогодні вже процедура завершена. Ми розпочали роботи вже по нових. У нас в області 10 об'єднаних пенсійних фондів, які працюють. Але це не значить, що ми погіршимо прийом громадян в тих районах, де управління немає, а залишилось лише відділи. Мало того, ми ще будемо приймати людей і в територіальних громадах в кожному районі. Наталія Васильівна, є питання. Послухаємо? Будь ласка. Доброго дня, алло. Алло. Здрасте. Скажіть, пожалуйста, от у мене, я дітей війни, у мене рішення суда лежит, но мне ничего не выплатили. Куда мне обращаться? В исполнительную службу на Адмиральской с заявлением о том, чтобы они передали требования на казначейство. Мы дадим исполнительной службе справку о вашем долге, который мы вам насчитали для выплаты. И дальше вы будете уже ждать деньги с казначейства. Адмиральская
какой номер? Там, где почта. Какая почта? Главпочтамт. Главпочтамт. Главпочтамт? Да. Да. На центральной площади? Только там исполнительная служба. Ну, наша телезрительница, ребенок войны, должна прийти туда, да? И... Да, написать заявление, и они дальше откроют процедуру. Угу. Со своим паспортом, кодом и вашим решением суда. Угу. Наталія Васильівна, і будь ласка, ми продовжимо про оптимізацію пенсійного фонду. Але ми знаємо, що на сьогодні по Україні і в той же час і на території Миколаївської області вже працюють територіальні громади. На сьогодні ми вирішуємо питання з керівництвом територіальних громад для того, щоб працівники пенсійного фонду приймали участь в тому, щоб пенсіонери не витрачали гроші, не їздили на прийом до органів пенсійного фонду, а працівники пенсійного фонду виїжджали в територіальні громади на прийом громадян. Тобто або по запису, або в установлені дні, це буде вже вирішуватися в кожній території. Територіальній громаді. Окремо, того, так? Так, так. Угу. Для того, щоб було зручно і мешканцям населеного пункту, а в той же час, щоб і працівники пенсійного фонду, бо навантаження на сьогодні після оптимізації дуже велике, щоб вони там не сиділи і не чекали, чи прийде людина, чи не прийде, щоб люди знали приймальні дні, коли ми там будемо, і щоб... Все було гаразд. Ну, після оптимізації пенсійного фонду штат скорочено, а роботи, навантаженість залишається? Люди ж залишаються, прийом залишається, і нарахування, і обрахування теж залишаються. Ще хочу наголосити людям, які продовжують працювати, і молодим людям, які закінчують, на сьогодні йдуть випускні екзамени. Я звертаюсь до всіх, незважаючи на те, що у нас пішло скорочення, але у нас є вакантні посади і в місті, і майже в кожному населеному пункті, де є управління пенсійного фонду, об'явлені конкурси на заміщення вакантних посад. Тому запрошую всіх людей, які мають вищу освіту, для того, щоб прийняти участь в конкурсі на роботу в органи пенсійного фонду. Наталія Васильівна, знову у нас є питання. Будь ласка, алло. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, в связи с отменой перерасчета пенсии по госслужбе, уже с 2008 года пенсии не пересчитывались. Скажите, как этот вопрос будет решаться когда-нибудь или нет? На сегодняшний день вы знаете, что закона о перерасчете нет. С 1 мая 2016 года вступил в силу новый закон о пенсии государственных служащих. В этом законе не предусмотрено пункта о перерасчете пенсии государственным служащим. Значит, что будет в дальнейшем, я вам сказать не могу, но на сегодняшний день по тем разговорам, которые говорят об осучаснении пенсии, есть три или четыре варианта, которые были озвучены, но на сегодняшний день проекта этого закона нет. Гройсман и Рева говорили, что где-то числа до 15-16 мая они подадут проект закона в Верховный Совет. Значит, вот давайте мы с вами посмотрим этот проект закона. Он планируется ввести, если он будет принят, в октябре месяце. Вот там по новой среднему прожиточному минимуму просчитается, и вам нужно будет... просмотреть перерасчет своей пенсии по закону о общеобязательном государственном пенсионном страховании. Я думаю, что если вы с 2008 года не получали никакого повышения, в основном последний перерасчет госслужащих был в 2008 году. Значит, мы посмотрим вариант повышения ваш по общеобязательному. И тогда вы напишите заявление на переход, если он будет больше. Ну, пока до октября нужно подождать. Ну, это надо еще подождать, да. Чтобы приняли его. У нас снова звонок. Алло, говорите. Алло.
там чуть-чуть, наверное, сорвался звонок, но я думаю, що зараз до нас дозвоняться. Алло? Немає. Так, ми не чуємо, на жаль. То знову звертаємось до людей. Что? Еще раз повторите, пожалуйста. Алло? Да, мы слушаем вас. Алло? Алло, говорите. Говорите, пожалуйста. Ложит трубку и все. Да, что-то у нас со связью. Ну, наверное, телезрительница по поводу повышения пенсии. Кому еще повысили пенсии, я так полагаю? Ну, тут уже індивідуально кожен отримає відомості свої, і кожен побачить, наскільки ж у нього зросла його індивідуальний розмір пенсії. На сьогодні, я ж кажу, це тільки лише індивідуально. Я закінчила на тому, що я запропонувала всім охочим знайти роботу, прийти до органів пенсійного фонду, запросила всіх. Це перше. А друге, які вимоги, щоб працювати? Вища освіта, економічна, юридична, бухгалтерська. Тобто всі в наших об'явах на конкурс є телефони, де можна дізнатись, що треба для того, щоб подати. Але хочу ще звернутися до людей, які працюють. І ми з мамою це вже розмовляли, але хочу нагадати. І всі люди чекають підвищення пенсії, але ми розуміємо, що для цього треба кошти. Кошти треба десь брати, значить це повинні бути відрахування від отриманої заробітної плати. Ми з вами знаємо, що з 1 січня мінімальна заробітна плата підвищилась до 3200. Відрахування до ЄСВ з цих заробітних плат не настільки збільшились, щоб наповнити бюджети пенсійного фонду, щоб забезпечити підвищення по осучасненню, як рахуємо сьогодні, що треба осучаснення зробити. Але нагадую тим, хто пішли працювати не по контракту, по договору, а по договорам цивільно-правового характеру. І вже роботодавці почали трохи гратись з законом, але це не порушення закону. Вони оформлюють цивільно-правовий характер і сплачують не всю суму, або люди йдуть на півставки, на 1600 гривень. Хочу сказати таким людям, що стажу у вас буде півмісяця. Це так, як було у підприємців до 2010 року, коли підприємці сплачували єдиний внесок, єдиний податковий платіж, і пенсійного фонду відрахування йшло там десь 10%. І коли люди приходили до нас, а ми не рахували місяць стажу, вони кажуть, ми працювали підприємцям, ми цілий день, а ви нам рахуєте, да, ми рахували по 2, по 3, по 5 днів, в залежності від того, скільки сплачено. То нагадую всім, хто працює, час плине дуже швидко, і треба, щоб у вас був стаж. Для того, щоб призначилась пенсія, навіть хоча б мінімальна, треба 15 років на сьогоднішній день страхового стажу. Але ми розуміємо, що закони будуть збільшуватись. Було до 11 року 5 років треба було, на сьогодні вже 15. А що буде далі, ми з вами будемо чути, жити і бачити. Ну, звичайно, що але буде, працювати треба на загальних підставах з 100% відрахуваннями до пенсійного фонду. Що хочеться б наголосити ще? По підприємствам, які нам заборгували, на сьогоднішній день борги і опять же таки повторююсь, і 61-го заводу, і Чорноморського, і Океану, і Первомайського міськводоканалу, вони дуже великі.
і громадськість, і профспілки треба думати, де, з яких коштів. Люди скаржаться, вони приходять на сьогодні і робити перерахунок, якщо це пенсіонер звертається до нас, ми не можемо зробити перерахунок цьому пенсіонерові в зв'язку з тим, що внески за цей період не сплачені. Також, якщо порахувати по Первомайському міськводоканалу, несплачені платежі по людям з 2006 року. Ви розумієте, це 11 років людина, якщо вона з цього періоду працювала, їй не враховується в страховий стаж для нарахування пенсії. Тому звертаюсь і до керівництва цих комунальних підприємств. Для того, щоб розробили якусь концепцію, треба подбати про людей, які працюють на ваших підприємствах, щоб вони не потерпали від того, що вони працюють, а не враховується їм страховий і в трудовий стаж. Наталія Васильівна, все, більше часу немає. Одне слово, як підсумок. Лише одне. Я думаю, що наступний перерахунок буде з 1 грудня. Це те, що передбачено в бюджеті на поточний рік. Але дуже хочу сподіватись, що таки Верховна Рада розгляне закон, який підготує Кабінет міністрів по осучасненню пенсійних виплат. І навіть державні службовці теж перейдуть на цей закон. Вони мають переходити в кожна людина має право по декільких законах отримувати, але отримує по одному. І я вважаю, що там підвищення, якщо буде осучаснення, буде набагато більше. Ну що ж, спасибі вам, Наталія Васильівна. І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш ефір. І не хвилюйтесь, друзі, адже часу немає. На все добре.